Тернополі сьогодні під час церемонії розпису наречених встановили рекорд України із найбільшої кількості вишитих речей в одному стилі на урочистій події. Їх на святі було аж півсотні. Рушники під короваї, рушники під ноги, рушник під ноги, обрядова подушка, подушка під кольця, серветки для тримання корон в церкві, подарунки молодим, постіль вишита, махові рушники молодим, плаття, сорочка батькам, як ви бачите, плаття, сорочка, дружби, також і гості. Вишитими на святі були навіть маски. Експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський каже, подібне фіксується вперше. Ця ідея є унікальна і саме, скажімо, цих 50 вишитих речей, вони дозволили встановити рекорд саме у місті Тернополі. Більшість речей та одягу вишиті механічно за допомогою спеціального обладнання. А от весільний рушник за традицією вишивала молода самостійно. Я захотіла вишити рушник для нас саме з родинним деревом. І відповідно ми від того відштовхувалися, щоб всі елементи інші були. Зауважимо, разом молодята вже 2 роки. Познайомилися у центрі Тернополя неподалік катедри. Володимир цьогоріч закінчив семінарію. Ольга же за фахом іконописець. 30 липня відзначають Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Така проблема присутня і у нашій області. За словами правоохоронців, в західному регіоні наша область лідирує за кількістю людей, які потерпають від рук торговців. Хочу сказати, що в нас на території області вже є 35 людей, які отримали статус постраждалих від торгівлі людьми. Із них 2 людини це отримали такий статус у 2020 році, які потрапили у сексуальне рабство. Ключове завдання цього дня полягає в інформуванні громадян про цю глобальну проблему, яка перестала замовчуватися і зараз широко обговорюється у суспільстві. На даний час є 4 провадження, значить, 3 з яких вже скеровані до Тернопільського міськрайонного суду. Це сексуальна експлуатація, країни призначення, куди експлуатували наших жінок, і Італія, і Об'єднані Арабські Емірати. На даний час у нас також є одне кримінальне провадження, яке розслідується, це по трудовій експлуатації. Зараз в Україні розпочали надавати допомогу постраждалим, а саме створили гарячу лінію. Потерпілі можуть звернутися за номером 1547. Студенти Тернопільського національного педагогічного університету передали сьогодні військовій частині окремої 44-ї артилерійської бригади 10 сіток для маскування. Невдовзі ці потраплять на фронт, де будуть оберігати наших військових та техніку від ворожого ока. 2 сітками студенти-історики самостійно спробували замаскувати зброю, що знаходиться на території частини. Студенти, зокрема історичного факультету ТНПУ, плетуть маскувальні сітки із лютого 2015 року. За цей час уже зробили 350 сіток. Усіма разом ними можна було б вкрити територію площею більше, ніж гектар. Про це повідомив доцент кафедри історії України і археології Володимир Кіцак. Щодо матеріалів, частину університету передає безоплатно швейна фабрика із заліщиків, частину у різний спосіб дістають самі студенти. Ходять по селах, збирають бабцю, а подайте і так далі, як старі часи. І далі, якщо простирадло біле, воно йде на зимову сітку. Якщо простирадло слониками, ведмедиками, квіточками, воно в мене на подвір'ї фарбується. В мене є величезний мангал, десь 4 метри довгий, і 4 40-літрові каструлі, і ми в них виварюємо. Якщо кипятити в фарбі годину часу, ця фарба тримає доволі довго. Через те, як бачите, навіть кольористка, видно, ці пастельні плями в кольорі хакі, це той, який вчорашнє простирадло. Та можна підійти там і всі ті самі слоники, ведмедики. Плетуть студенти маскувальні сітки у вільний від навчання час. До прикладу, другокурсник Сергій самостійно сплів 4 таких. Знаходив час от 2-3 годинки поплести. Це щодня? Так, майже щодня. Так. Деколи було на вихідних таке. Приходили, коли не було там багато завдань. Приходили плести. Загалом викладачі підраховують, на ринку квадратний метр маскувальної сітки коштує від 100 гривень. Отже, за 5 років їхні студенти зекономили Збройним силам близько 1 мільйон гривень. Це їхня доброчинна ініціатива, яка, по суті, ніколи не була якимось способом мотивована. Вони своїм власним прикладом залучають до цього студентів інших факультетів і досить жваво цим займаються на щодень.
Військові зауважують, сплетені вручну сітки нічим не поступаються заводським. Потреба ж у таких засобах маскування є і зараз. Тож із початком навчання студенти обіцяють знову активно взятися за діло. 31 липня відбудеться свято, на яке з нетерпінням чекали усі випускники, особливо дівчата. Для них цей день є дуже особливим, тому ретельно та заздалегідь до нього готуються. Випускниця Анастасія розповідає, що випускний образ підбирала дуже довго та прискіпливо. Сукню я вибирала заздалегідь, вона в мене була куплена ще в листопаді. Вибирала я її надзвичайно довго, якщо чесно, адже переміряла не менше, ніж 20 суконь. І хоча я йшла, наприклад, за однією моделлю, а коли починала міряти, то, звичайно, кожна була якась особлива по-своєму, але нарешті я вибрала таки ту, яка мені найбільше припала до душі. Трендовий фасон, красивий і легкий фатин в поєднанні з золотими камінчиками. Саме таку сукню обрала Анастасія. Скільки ж вартуватиме витончений образ випускниці? Дівчина розповідає, на наряд витратила близько 9 тисяч гривень. Щодо туфель, то підбирала в тон плаття. Вартували вони близько 1,5 тисячі гривень. Також невід'ємною складовою образу є зачіска та макіяж. Я підготувала собі приблизні ескізи зачісок і мейкапу, які би я хотіла. Це не буде нічого особливого, це буде якийсь нюдовий макіяж. Ну, бо, в принципі, я не бачу потреби в великих там чорних очах. Вартість зачіски та макіяжу разом сягають близько 1,000 гривень. Щодо вечірнього образу, то Анастасія надала перевагу костюму. Це буде комбінезон в довжину ніг червоного кольору. Я так хотіла собі трошечки погратися з кольоровими гамами, адже все-таки випускний, треба якось виділятися, і я так вирішила, що червоний колір якраз для цього краще підійде. Отож, разом з Анастасією ми підрахували, що на свій зовнішній вигляд дівчина витратила 12,5 тисяч гривень. А от випускник Сергій зовсім не переживав за свій випускний образ, тому розпочав підготовку за 2 тижні до дійства. Загалом думки про випускний мене ще відвідували у 2019-му, як і всіх, мабуть, випускників. Але у зв'язку з цією напруженою ситуацією якось призабув про випускний, якось не хвилювався справді. Почав таку інтенсивну підготовку, ну, буквально за 2 тижні. Хлопець зізнається, на випускному не хотів бути у традиційному костюмі, тому надав перевагу молодіжному стилю, а саме джинсам, кросівкам та сорочці. Сергій додає, такий вибір одягу дав можливість неабияк зекономити. Вийшло менше, ніж костюм, близько 2 тисяч, ну, може, 1,5, ну, десь так. Костюми в середньому коштують чоловічі, ну, від 2 до 12 тисяч. Такий середній вибір, це десь 5-6 вибирали хлопці, знаю. Зазначимо, цьогоріч випускники повинні будуть дотримуватись карантинних заходів, а саме наявність дистанції, антисептиків та захисних масок. Триває облаштування гідрологічного поста з метою моніторингу в місту хімічних та фізичних речовин головної водойми Тернополя. Це передбачено програмою з очистки ставу. Першим етапом гідроінженерних робіт було спорудження 3 черг аераційних фонтанів. У планах встановлення 4-ї черги аераційної системи та реконструкція дощового колектора. Тут ми знаходимося на початку об'єкту. Це гідрологічний пост, в якому буде сформовані спеціальні датчики, які будуть відстежувати. Перше – це рівень води, оскільки рівень води – це вже буде впливати на роботу шлюзового комплексу на дамбі. Друге – це рух води. Третє – це світлові датчики візуальне та забруднення води. І будуть датчики вже іншого технічного характеру. Облаштування поста передбачає встановлення споруди із комп'ютерним обладнанням та датчиками, які будуть фіксувати стан водного об'єкту. У 2018 році регіональний офіс водних ресурсів отримав земельну ділянку для реалізації даного проєкту. У 2019-му розпочали роботу. На даний момент в січні 2019 року, коли сталий льодовий покров, ми по льоді пробурили отвори, забили металеві свалі з труб діаметром 50-63 мм і зробили такий пірс, який на 9 метрів входить в став. Потім, після нерестового періоду, ми приступили до облаштування берегової частини, зробили причал із монолітного залізобетону і металевої елементів. Зазначмо, на реалізацію проєкту виділили близько 500 000 гривень.
Директор Тернопільської школи-ліцею номер 6 не перестає приємно дивувати своєю завзятістю до шкільного життя. Щоб зацікавити дітей та навчити самостійно заробляти гроші, чи не щомісяця придумує для школярів різні цікавинки. Серед таких і пізнавальна гра «Швидка шайба». Ми побачили її в інтернеті, наша школа підписана на такий спеціальний сайт, який присилає нам цікаві, рухливі такі ігри, які впливають разом з тим і на емоції. Тому, подивившись на ці ігри, ми вирішили, що їх можна зробити власними руками із вчителем трудового навчання. Ми виготовили декілька, зараз на даний час у нас є 10 дощок готових, і показали трохи, як грати дітям в цю гру. Ігровий процес допомагає кожному контролювати свій емоційний стан та неабияк впливає на координацію рухів. Щодо правил гри, то вони є простими, кажуть учні. У кожного гравця є по 5 фішок на самому початку. І хто перший заб'є на половину іншого гравця всі свої фішки, то і переможуть. Не можна бити, щоб воно перелітало через бортики. Не можна, щоб пальцями їх рухати, можна тільки їх від резинки. Вартість такої гри на виробництві складає близько 700 гривень, а ось у школі-ліцеї її пропонують придбати за 300. Перший покупець вже є, ще й із Закарпаття. Гра заохочує не лише дітей, але й дорослих, розповідає директор школи. Скажу наперед, що ми, вчителі, попробували цю гру на собі. Я з вчителем художньої самодіяльності нашої школи, ми щодня зустрічаємося, робимо такі, як діти кажуть, заруби. Настільки цікаво, стільки емоцій, достатньо 15-20 хвилин, щоб вся негативна енергія з тебе вийшла і ти почував себе так легко і гарно. Тому ми цю гру виготовили, навчили дітей, виставили на продаж, оскільки ми, скажімо так, вчимо дітей заробляти гроші, не просто просити, а виготовити своїми руками і вже потім продати її. З нового навчального року шкільні перерви проходитимуть із швидкою шайбою, кажуть учні. Сьогодні вперше я познайомилася з цією грою. Це досить цікаво, добре працює наша голова, розум і неважко. Цікаво, будемо грати ще з навчального року. Також додамо, щоб придбати лот, вам необхідно написати на Facebook-сторінку школи або ж звернутися до директора.